І ще один моторошний випадок стався у Жовкві, та обійшлося без жертв. Там чатний газ поклав на лікарняні ліжка цілу сім'ю. Серед них 12-річний хлопчик. Зараз життю усіх потерпілих нічого не загрожує. А от що спричинило викид, встановлюють. Від початку року це вже 56-й зафіксований випадок отруєння чадним газом. Загалом постраждали 122 людей, 9 загинули, з них одна дитина. Попередньо було встановлено, що була відсутня тяга газовим котлі. Значить, квартира обладнана двохконтурним газовим котлом і газовою плитою. Тобто попередньо було встановлено, що була відсутня тяга.